Інформація є про те, що не лише ракета може летіти над територією нашої держави, і дуже скоро літаки. Мова про те, що вже до кінця цього року в Україні можуть відновити авіасполучення. На основі ізраїльського досвіду розробили кілька планів, які запустили в роботу цивільної авіації в умовах можливих атак ракетами та безпілотниками. Про це повідомив CEO лоукостера Ryanair Майкл О'Лірі. Відкрити можуть три аеропорти – це в Києві, Львові та в Одесі. А основними містами, куди прямуватимуть ці рейси з України, це буде Варшава, Краків, Берлін, Франкфурт, Мілан, Рим, Лондон, Брюссель, Амстердам та Париж. Костянтин Криволап доєднується зараз до нашого прямого ефіру. Це авіаексперт та аналітик. Пане Костянтине, вітання вам. Добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас всіх. Скажіть, будь ласка, ви б ризикнули зараз сісти на такий літак? Ну, саме зараз може і ні. А може потім буде щось інше. Ну, взагалі це хороша новина. Це хороша новина. Але друга новина, верніше, другий пункт, що таке вже було. Воно, правда, було не з Ryanair, а з Wizz Air. Якщо пам'ятаєте, в прошлому році Wizz Air заявила, це був десь травень, мабуть. Вони сказали, що з червня почнуть літати також на літаках, робити рейси, таке інше. Але нічого з цього не пішло. А ми в цей час казали, що ми за 2-3 тижні навчимося літати на F-16. Ну і третє, знаєте, розумієте, Сорос колись сказав, коли коментував початок свого заробітка грошей великих, він сказав, що очікування учасників ринку породжують сам ринок. І це дуже добре, тому що ми бачимо, що світ очікує перемогу України, і це якось стає таким розрахунковим параметром, за яким всі фінансові установи, там Міжнародний валютний фонд, Міжнародний банк, інвестиційні фонди великі, вони вважають, що в такий-то час щось буде, ну, мабуть, там на середині слідуючого року будуть вже такі умови для того, щоб все було добре. А почнеться все це, мабуть, дійсно там розраховують на те, що до кінця цього року можуть початися відновлені авіарейси. Але треба пам'ятати, що Ryanair досить така агресивна компанія. Вони зараз зробили замовлення у Боїнга на 400 мільярдів доларів на 30 літаків Boeing 737 Max. Вони збираються поставляти в Україну частину цих літаків, робити там кількість рейсів з різних сторін, і вони вимагають виконання досить серйозних умов. Це те, що за лаштунками. Вони дуже хочуть встановити монополію, тобто вони заявлять про ринок, заявлять про низькі ціни на квитки, ніхто не зможе сюди зайти, і, ну, така умовна загроза монополізації, вона десь є. І тут треба бути досить уважним, але я думаю, що наш антимонопольний комітет якось нормально все це зробить. Пане Костянтине, я перепрошую, це більше економічно, такі і репутаційні питання, це безпосередньо дуже важливо, але от з точки зору безпеки, я сказала про те, що фахівці будуть брати як приклад ті системи, ті програми, ті плани, які розроблялися в Ізраїлі, як летіти літакам, якщо раптом будуть летіти на зустріч ракети. Як ви це бачите? Це взагалі реально зробити в Україні? Ну, дивіться, в Ізраїлі там залізний купол, там Праща Давіда, там інші системи. Якщо у нас будуть біля Львова, Одеси, Києва стояти в достатній кількості Петріоти, сам ті інші системи ППО, то це може бути досить безпечно і взагалі, ну, досить
досить часу для того, щоб зрозуміти, є загроза чи нема загрози. Тобто забезпечити безпекові умови – це можливо. Просто, непросто, складно, нескладно, але технічно можливо. Зрозуміло. Ну, але це більше, мені здається, сигналу Олірі кому подає. Він розповідає про 3 мільярди доларів і намагається сподобатися, що це потужна компанія, яка готова вкладати, інвестувати в Україну. І взяти але відповідальність на і себе, взяти так. на себе відповідальність. А от ви згадали заяви минулорічні, які стосувалися візи Ер, ви сказали. Там так, там було, але там було так, ми готові відновити польоти через 4 тижні після завершення війни офіційної. Ось таким чином. Тут треба розуміти, мабуть, що це бізнес. Ну, розумієте, це акціонерні компанії, вони котуються на фондових ринках. На цих фондових ринках щось ти там десь заявив, щось ти сказав, кудись подивився, і вартість акції дуже може коливатись. Тому Wizz Air в прошлому році, та якось і Ryanair, вони всі авіакомпанії дуже постраждали від ковіда, і їм треба нарощувати ці оберти. І вони дуже агресивні в цьому напрямку, але вони все одно якось є в тренді відношення до конкретних подій, до наступних подій різних фінансових установ. І тому я кажу, що це добра новина, тому що світ вважає, що Україна буде перемагати, і навіть її повітряний простір може бути безпечним. Це дуже добра новина. Да? А те, що тут є якісь елементи піару для компанії, то це, ну, само собою зрозуміло. Нічого тут цьому страшного нема. Ну, це ще ж про те, що літаки мають експлуатуватися постійно, тому що літак стояти не може, його потрібно обслуговувати, він повинен бути в русі постійно, і це щоденні втрати для компанії. Так, саме так. Тому і одна з причин, одна з умов, які виставляє РНР, це низькі аеродромні збори, тому що, якщо пам'ятаєте, в 2017 році майже на рік було відкладено входження Ryanair в український ринок, тому що наш аеропорт Бориспіль виставляв їм ті ж самі аеродромні збори, як і до інших компаній, тому що аеропорт Бориспіль – це державне підприємство. І майже рік знадобився для того, щоб наш Кабмін знизив ці тарифи там окремими постановами, і Ryanair зайшов на український ринок. Ну, очевидно, наскільки ми зрозуміли, пане Костянтине, правильно, що ці програми ще розроблюються, і як саме буде це відбуватися, як організувати цей простір, що робити, коли тривоги, коли їх немає, це ще в розробці, так? Ще немає цього прописано. Так, це такі накреслені такі риси майбутнього, да? До нього ще дуже далеко, треба зробити багато всяких робіт для цього. Це не так просто, але те, що про це йде мова, оце важливо, розумієте, оце важливо. Дякуємо вам, спасибі. Костянтин Криволап був з нами на зв'язку, авіаційний експерт та аналітик. Спасибі.